Так, доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите? Добре, скажіть щось, щоб я знала, що я вас теж чую. Доброго дня. Чути? Так, чути, дякую. Ви у нас є суб'єкт господарювання, філія Іллінецьке ЛГ? Так, все вірно. Дякую. Аліна Прохоренко, будь ласка, скажіть, ви у нас хто? Пані Аліна? Вона інженер з агропроекту. Розробник? Ну так. Да. Добре, дякую. Тепер скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Поки що тиша. Тоді чекаємо 15 хвилин, чи підключиться громадськість до громадських слухань. 15 хвилин, будемо продовжувати.
Так, ще раз доброго ранку. 10:15. Я думаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на громадських слуханнях. Навіть ті, які почали о 10 підключатися, але виникали якісь технічні проблеми, мали змогу їх вирішити. Отже, сьогодні у нас з вами 21 грудня 2023 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією Іллінецьке лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду філії «Іллінецьке лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання у нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та наразі зазнав змін. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися в режимі офлайн. З березня 2020 року громадські слухання у нас не проводились через пандемію, спричинену ковідом та встановленими на всій території України карантинними обмеженнями. На сьогоднішній день карантинні обмеження, пов'язані з ковідом на всій території України, зняті. Проте у нас діє зараз воєнний стан. У зв'язку з чим в закон України про оцінку впливу на довкілля було внесено зміни, які врегульовують проведення громадських слухань в період дії воєнного стану на території України. Отже, наразі громадські слухання у нас проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін для того, щоб врегулювати порядок проведення громадських слухань на період дії воєнного стану на території України. Отже, станом на 10:18 я повторююсь із своїм запитанням, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Ви можете озвучити, включивши мікрофон, або ж написати в чат. Я це все повторюю і фіксую, тому що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Станом на 10:20 я фіксую, що представники громадськості на громадські слухання не підключилися, не з'явилися. Отже, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Акт також буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Тому вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу. Всім бажаю гарного та мирного дня. До побачення. Дякую, до побачення.